Росія вже рік веде загарбницьку війну проти України. Але навіщо вони зруйнували українські міста та послали на смерть сотні тисяч своїх громадян? Вітання! Це справді влог Центру стратегічних комунікацій. Цього разу ми покажемо, чи вдалося Росії за рік чітко пояснити цілі війни, хоча б власному населенню. Єдина людина в Росії, хто знає, заради чого все це – Путін. Саме він періодично озвучує цілі війни. Решта кремлівських посіпак або повторюють його слова, або змагаються, хто краще вгадає і пояснить. І що ж мав на увазі господар Кремля? А він у своїй промові 24 лютого озвучив декілька причин для війни. Її ціль – захист людей, які на протязі 8 років підвергаються іздевательствам, геноциду зі сторони київського режиму. Отож, на самому початку росіянам запропонували суміш із брехні та абстрактних понять. Брехня – про захист населення Донбасу. Адже за рік до вторгнення випадкових жертв серед цивільних були одиниці. Бойові дії майже зупинились, а дипломатичне вирішення конфлікту блокував сам Путін, коли уникав телефонних розмов з Володимиром Зеленським або зустрічі у нормандському форматі. Ми будемо стремитися до демілітаризації і денацифікації України. Абстрактні денацифікація та демілітаризація, на перший погляд, зручний пропагандистський інструмент. Кремль ніби порівнював Україну з нацистською Німеччиною. Попередні десятиліття пропаганда втовпмачувала росіянам про нацистів у Києві. Тож війна за денацифікацію мала би стати зрозумілим кроком для російських телеглядачів. Щоб унічтожити нацистськи настроєних українців, а інакше ніяк більше не розуміємо. Сьогодні це дивує, але ще рік тому Москва розповідала, що почала війну задля визволення українців з-під гніту режиму. Звісно ж, забуваючи, що в Україні за президента проголосували 73% громадян. Президент Путін прийняв рішення про проведення спеціальної воєнної операції по демілітаризації і денацифікації України з тим, щоб, освободившись від цього гнету, українці самі свободно могли б определити своє майбутнє. А далі пояснення цілей війни у висловлюваннях кремлівських спікерів почали змінюватись. Незмінними залишалися тільки оголошений намір – завоювати всю Донецьку та Луганську область. Але навіщо тоді російські війська під Києвом та в Херсоні? Після того, як стало зрозуміло, що українська столиця їм не по зубах, розмови про зміну української влади припинилися зовсім. З перших днів війни стало очевидним, що захист Донбасу у росіян виходить дуже дивний. Мирні міста перетворюються у руїни, всіяні трупами, а сотні тисяч людей змушені тікати з домівок. Головна причина початку війни у висловлюваннях Кремля стала іншою. Це гарантія безпеки для самої Росії. Росіян намагалися переконати, що Путін діяв на випередження. Якби не він, то НАТО руками України напало би на Росію. Під кінець року риторика Путіна докотилася до того, що на кону стоїть саме існування Росії. Наша головна задача – обезпечити зберігання Росії. Через рік після початку Великої війни це і є головним поясненням агресії від Кремля для російського населення. Вся ця м'ясорубка – боротьба із вигаданими загрозами, які чи то були, чи то могли колись виникнути. Тут вже версії у пропагандистів різні. Російські обивателі або повторюють їх, або намагаються дистанціюватися від теми війни, бо так безпечніше. Наверно, кому-то це треба. Для чого-то це треба. Не знаю, але мені це не подобається. Але телеглядачам простіше. Вони звикли, що пропаганда може змінювати пояснення дій влади і надавати вигаданого сенсу кожному кроку Кремля. А як з російськими військовими? Це ж вони постійно ризикують життям заради путінської авантюри. Чи розуміють вони, в чому сенс? В більшості частей вооружених сил Російської Федерації солдати і офіцери не розуміють, ради чого, за що і з якими цілями взагалі вони воюють. Для них тайна, що є условием победы или просто условием для прекращения войны. В російських шанцях на Херсонщині чи Запоріжжі окупантам досі не зрозуміло, за що ж... Сонце, ти страну захищаєш. Страну ідіотом. Юн, а чого? Ви пояснили,
Хотя всю взять. Путинскую, путинский кусок земли. От чого? От людей, которые ему не милостивы. Путін вважає, що тримати цілі війни невизначеними дуже зручно, адже це дає можливість коригувати пропаганду залежно від успіхів чи програшів армії. Завжди можна сказати, що не дуже то й хотілося захопити Київ. І взагалі такої цілі не було. Російська пропаганда фактично може в будь-який момент заявити, що Москва вже перемогла і всі цілі операції досягнуті. Очевидно, що другого вибору у нас не було. Це правильніше. І на те, що цілі будуть достигнуті, ні, ніяких сумнівів. Така невизначеність породжує практичні проблеми. Наприклад, з мобілізацією. Надихнути на смерть заради абстрактної демілітаризації та денацифікації України навіть росіянина складно. Рекламні кампанії участі у війні давили зовсім на інше. З одного боку, російським чоловікам сказали: «Ви жалюгідні, і вас зневажають діти та дружини. Ви п'яниці і невдахи, що ховаються від кредиторів. Ваше життя не має сенсу». Тут два варіанти життя. Либо віддихати і співатися, либо в тюрму. А тому краще вже красиво померти за Путіна. Та головне – заробити грошей. Бо ж роботи із такими окладами в мирному житті в Росії немає. Это Саша. Он думает, как прокормить семью, как подарить сыну велосипед, как оплатить долги по ЖКХ. Но выход есть. Записаться можно на сайте госуслуги или напрямую через военкомат. Саша обрадовался. Теперь у него зарплата, о которой он раньше и не мечтал. Отож, чи зміг за рік Кремль пояснити росіянам, навіщо він затіяв цю програшну авантюру? Наскільки бачимо, багато хто з росіян готовий просто повторювати агітки з телебачення. На вулицях мирних міст Росії або з диванів. Натомість ті, від кого і залежить результат війни, армія, здебільшого не розуміють кінцевої мети. І це деморалізує їх. В Україні ж все навпаки. За рік наші цілі – захистити нашу країну та наших людей – не змінилися. Вони зрозумілі та справедливі. Їх може пояснити кожен український школяр і підтримує більшість країн світу. А значить, наша правда вже перемогла. Тож і військова перемога попереду. Якщо у вас залишилися питання, ставте їх у коментарях під відео. А також підписуйтесь на наш канал і поширюйте цей влог, щоб якомога більше українців знали, як справді.